Жителі Стрибичова зібралися на вулиці Лучкая, аби висловити своє обурення щодо бездіяльності сільської ради та державних структур району. Вже не перший рік вони борються за те, щоб у селі проклали обіцяну дорогу протяжністю 180 метрів від вулиці Лучкая до центральної. Дорога сіє не є сквозної. Як тут жити? Раз машина не забіла там на породі тому. Там не видко ні. За словами голови вуличного комітету депутата сільської ради Василя Бурака, який займається цим питанням протягом кількох років, дорога у генплані села є, що виготовили у 70-му році, а у 2014-му документ оновлювали. Залишається тільки зробити проектно-кошторисну документацію на нову дорогу і виділити кошти. Якщо таких грошей у сільському бюджеті немає, місцеві жителі готові проект співфінансувати. Підписи поставили 63 хати. Із, якщо брати 102 є тут, 63 хати справи підписи, вони согласні не лише просто то, якщо треба, і вкладати кошти. Все ж є такі, що проти будівництва нової дороги, мовляв, шлях прокладатимуть через їхні земельні ділянки. Ні грошей таких немає, ні десь другого участка немає. Розумієте, то земля при будинкові, яка мене годує. 20 років тому вже зверталися з цим питанням до мене. Я згоди не давала. Тепер це питання знову підняли, але я прийшла, вислухала їхню позицію і кажу, що я згоди як тоді не давала, так не даю і сьогодні. Тож, Кіко, десь 20 років тому назад ми туди згоди не давали і тепер згода ніяка не може бути. За словами голови вуличного комітету Василя Бурака, шлях проходитиме через колишній млинзавод, але не через приватизовані земельні ділянки місцевих. Про це свідчить генеральний план і проекти забудови села. Проте, вочевидь, землі привласнили незаконним способом, запевняє сільський депутат Володимир Делеган. Голова вуличного комітету твердить, що документація вся в нього на руках є, нічого не треба, треба йти фактично бити коло. Все. Сільський голова відмовляється це робити. Люди твердять, що в них є державні акти. Бо якщо розібратися по ситуації, то на карті є вулиця, не? Значить, виходить, державні акти як їм могли зробити. На сесіях сільської ради це питання піднімали неодноразово. На засідання запрошували спеціалістів із відділу містобудування та архітектури Мукачівської РДА, газового господарства РЕМУ, СЕСА, аби ті зробили комісійні висновки щодо того, чи можна тут прокладати шлях. І тільки після погодження всіх інстанцій це питання можна піднімати знову. Ми будемо вивчати це питання, запросимо районних спеціалістів, запросимо спеціалістів з БТІ і землепорядників. Ну і будемо вивчати питання, і треба бажання людей задовільнити. Питання будівництва нових доріг у краї зазвичай у всіх випадках закінчується так само. Перша причина – землі, де має проходити шлях, уже належить людям. Така ж ситуація і з Ракошинською чи Берегівською об'їзною.